Вітаю всіх у себе на каналі. Хтось із знову із моїх друзів запропонував розглянути значення слова «betrieb». Як ви бачите, я намалювала під цією хмаринкою букучку «M». Маскулін – це означає, що саме по собі слово «betrieb» є чоловічого роду. Що стосується значень, ну, ви бачите, я написала 1, 2, 3, 4, 5. Це слово є дійсно таким дуже цікавим у німецькій мові. Ми спробуємо сьогодні його, ну, по максимуму, скажімо так, усвідомити. Спочатку давайте запам'ятаємо його перше таке найбільш поширене значення. Це буде завод, фірма, виробництво, ну, щось таке, яке, знаєте, будівля, там, де щось виробляють. Тому ми його запам'ятаємо з вами як «Бетмен рибу на власному заводі переробляє». Чи переробляв? «Betrieb». «Бетмен рибу на заводі переробляє». Так? Це в першу чергу. Так, щоб його розрізняти серед інших слів. Але подивіться, які картиночки я свої оці ідентичні намалювала для того, аби усвідомити ще різні такі інші значення. Якщо любите, намалюйте собі ці картинки теж. Вони дозволяють вам якби уявити, що ці слова реально можуть бути подібні між собою. Ну от, перше це є завод, ви бачите, завод, димить там все виробництво йде на заводі. Друге значення, там де ось така типу лінія, і по лінії крутяться товари, вже виходять, це суто саме по собі слово виробництво, виробляння товарів, сама по собі дія цього всього. Розумієте? От, наприклад, якщо сказати, що зараз на заводі є у виробництві новий тип товарів, то це буде теж цей «imbetrieb». Далі, третє, ви бачите пральну машинку. Пральна машинка, вона працює в роботі, там є вода, тобто вона в робочому стані. Це теж буде «imbetrieb sein». Подивіться, цікаво, там, де оце от якась площа і дуже багато людей. Коли ми бачимо в парку, чи на вулиці, чи на Майдані таку, знаєте, дуже велику, як я говорю, движуху. Там купа людей, той туди йде, той туди йде, там щось продають, там щось скачуть, танцюють. Це теж буде «filbetrieb». Ну, і сама по собі робота, якась робота, яку людина робить, там я от стола намалювала, в принципі, це може бути і в саду робота, і вдома робота, і так далі, це теж буде цей «betrieb». Розумієте, я би ці всі слова, всі їхні значення під'єднала би під одним таким словом, типу як «діло». Знаєте, от якщо завод – це власне діло, так? Якщо це, то це в ділі на ленті воно все йде. Якщо машинка, то вона в ділі робить. Якщо, ну, з людьми на площі, як це діло, ну, не в ділі, вони всі при ділі там якось, ну, не знаю, трохи тупувато, але от якось так. Тому що багато маю діла, кожен день теж підходить, знаєте? Так, відповідно, ми зараз візьмемо їх всі в значення, але ось це такі основні 5 образів, які ви можете собі намалювати до слова «betrieb», і щоб ви то вже не плутали його, розумієте? Бо, ну, це саме таке найважливіше. Отже, пішли в речення. Unser Betrieb befindet sich außerhalb der Stadt. Наш завод знаходиться за межами міста. Die Schmidts hatten schon sehr lange einen Familienbetrieb. Schmidte мали вже довго, давно вже мали, ну, такий власний сімейний заводик, виробництво, фірму. Ich möchte einen Betrieb gründen. Я би хотіла якесь виробництво заснувати, ну, тобто його розпочати, робити. Далі. Ab morgen setzen wir neue Waren in Betrieb. Від завтрашнього дня ми ставимо на виробництво нові товари. Die Schuhe sind in Betrieb. Черевики
На виробництві, тобто їх роблять. Ну, ось так цікаво. Далі візьмемо ще інші значення, два. Die Waschmaschine ist außer Betrieb. Пральна машинка не працює поза виробництвом. Бачите, як воно дослівно перекладається, але означає, що вона не в робочому стані. Das alte Radio ist immer noch im Betrieb. Це старе радіо все ще працює. Ist das Gerät betriebsfähig? Чи цей прилад ще працює? Ось такий ще є прикметничок. Betriebsfähig. Типу, здатний до роботи. Betriebsfähig. І червоним речення. Es gibt zu Hause immer viel Betrieb. Вдома є завжди море роботи. Багато роботи. Es war immer noch viel Betrieb und ich musste Pause machen. Це було все ще багато роботи, і я мусила зробити паузу. Ну, ви скажете, а чому ж не можна сказати «viel Arbeit»? Та можна. Звичайно, синоніми є різні. Просто якщо взяти, використовувати слово «Arbeit», це буде показником нижчого рівня, а коли ти вмієш використовувати «betrieb», це буде щонайменше B1 і вище. Ну, ось так. Це вже йдуть використання певної лексики, певного навантаження лексичного порівнево. Далі. Auf dem Marktplatz herrscht reger Betrieb. На базарній площі панує, знаєте, як то кажуть, така крута двіжуха. Тобто там море людей. Оце і є оцей reger Betrieb. Або Im Thermalbad ist am Wochenende viel Betrieb. В термальному басейні на вихідних море людей. Отак би я переклала б художнім перекладом. Auf dieser Straße ist immer viel Betrieb. На цій вулиці завжди море людей, завжди така двіжуха. Розумієте? Ну, ось такі речення. І, власне, розглядаючи ці слова, мені впало в око ось таке слово прикольне. Betriebsnudel. Betriebsnudel, дослівний його переклад, це буде типу як заводська вермішель. Або можемо тоді його крутіше перекласти фірменна вермішель. Знаєте, мені це краще подобається, тому що суть цього слова полягає в тому, що це буде людина, душа компанії. Тобто, Анна ist ja totale Betriebsnudel. Тобто, вона суперкласна є душа компанії. Тому це от Betriebsnudel можна взяти тоді, коли ви кажете Sie ist eine Betriebsnudel або Ich bin eine Betriebsnudel і таке інше. Ну, це з-поміж інших ще різних таких слів, які можуть люди собі використовувати. Ну, і домашнє завдання. Ми маємо в саду багато роботи. Сьогодні в парку таке робиться, така двіжуха, типу. Це авто все ще працює, тобто все ще в робочому стані. Підприємство знаходиться на вулиці Мюллера, 5. Кавоварка не працює. Зупиніть. Зупиніть, згадайте ті картинки, про які ми говорили, і спробуйте зробити переклад самостійно. Це важко завжди, так. Але це має свій ефект. Отже, перевіряємо себе. Wir haben viel Betrieb im Garten. Heute ist viel Betrieb im Park. Das Auto. Або можна теж сказати «dieses Auto». Тут знову ж таки те, що я говорила про вживання артиклів, ми не знаємо від контексту ситуації, що нам правильніше вибрати. Отже, «das Auto ist noch im Betrieb». Ця машина все ще працює. «Der Betrieb befindet sich in Müllerstraße 5». «Die Kaffeemaschine ist nicht im Betrieb». Ну, ось таке сьогодні у нас було відео. Дякую, дівчата, за ідею. Це була ідея моїх підписників. Приємного вам запам'ятовування. Німецька легко з легкою. До наступних зустрічей.